Подарунковий бум у Парижі. Французи спустошують полиці магазинів. Люди штурмують крамниці в останні передріздвяні дні. Тому в деяких магазинах побільшали консультантів, щоб поваги вистачило кожному клієнтові. Вночас біля одного із шопінг-молів Парижа волонтери влаштували благодійну акцію. На виході запаковують товари в подарунковий папір, а на зароблені гроші годуватимуть безпритульних у святвечір.